Доброго ранку, 8.30, на Нова Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні до 18-ї години призупинять водопостачання житлових будинків на Львівському шосе та вулицях Курчатова, Північна, Кооперативна, Вокзальна, Вишнева, Чкалова, Деповська, Міцкевича, Торф'яна, Олімпійська та у провулку П'яскорського. В центральній частині міста буде понижений тиск холодного водопостачання. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання не буде в зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт із ліквідації пори водопроводу на вулиці Городній. Дорожня транспортна пригода сталася вночі у Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавернюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був за знаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, патрульні за ніч виявили у Хмельницькому ще двох нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло за ніч 65 викликів. Більшість з них, каже інспекторка, стосувалися порушення тиші, поїтик в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху за ніч на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 53 випадки. Це телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки, перетин перехресть на червоний сигнал світлофора та недотримання вимог дорожніх знаків. Восьмеро дітей, чотири хлопчики та чотири дівчинки народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. За її словами, з найбільшою вагою народився хлопчик 4 кг 250 грамів, з найменшою хлопчик 3 кг. Виставка «Світ очима дітей» сьогодні відкривається в фоє суспільного мовника Нова Поділля. Експозицію складають 28 випускних робіт 11-класників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха з художньо-естетичним напрямом, розповідає продюсерка хмельницької філії суспільного мовника Нова Поділля Любов Тімкова. Ось тут у фоє телерадіокомпанії прагнемо створити вільний, доступний мистецький простір. Сподіваємося, що такою пропозицією зацікавляться не лише творці-початківці, але й ті, хто бачить свої експозиції або прочитання літературних творів у такій камерній атмосфері. Хочемо, щоб долучилися до нас творці не лише хмельничани, але зі всієї Хмельниччини, бо суспільне мовлення – це не лише діалог громади в ефірі, але й такі ось офлайнові заходи. Любов Тімкова додає, експозиція відкриється о 12-й годині. Діятиме виставка до кінця березня. Безкоштовні обіди для людей, які опинилися в життєвій скруті, влаштовують волонтери Кам'янсь-Подільського благодійного фонду «Кам'янчанин». Вони відкрили в Кам'янці дві локації для прийому їжі і раз у тиждень готують на кожній для 40 відвідувачів гарячі страви. В одне з таких придорожніх кафе навідалася знімальна група «Суспільного». У цьому придорожньому кафе в Кам'янці-Подільському раз у тиждень безкоштовно обідають люди, які не хочуть потрапляти в об'єктив камери. Повар Катерина Москалюк розповідає, готує комплексні гарячі обіди вартістю приблизно 50 гривень. На перше – борщ чи суп. Крім того… Каша, може бути гречана, може бути вермішель, може бути пшенична каша. Обов'язково так. Даємо сердельку, сосиску, котлетку. Повар показує майже порожні каструлі. Кажуть, що смачно. До 40 людей. І кожен має собі баночку якийсь, судочок, ще, щоб взяти з собою. Різні люди. До нас приходять різні люди. І молоді, і середні, і з дітками приходять, і такі старші люди приходять. І інваліди також приходять. Кожному відвідувачеві з собою дають хлібину. Їх безкоштовно надає одна з місцевих пекарень. Я була дуже здивована, тому що я думала, що не буде такої підтримки. Дуже багато людей хочуть допомагати. Це кафе на 30 місць належить Тетяні Смоляк. Його та свою кухню жінка надає волонтерам безкоштовно. Продукти нам привозять люди небайдужі, які знають мене, які знають Вероніку. Вони знають, що воно нікуди не пропаде. Це було моєю мрією на все життя. Я завжди хотіла чимось допомагати людям. У одного з волонтерів, пекаря-кондитера Миколи Коваля, день народження. Замість святкувати уродини з друзями, чоловік тут. Сам сирота, ніхто ніколи нічого не давав і вирішив комусь допомогти. Я переважно фізично тільки допомагаю. Я подай, принеси, от більш таке, щось важке. Микола Коваль каже, працює в кондитерській до обіду, далі приходить допомагати іншим волонтерам. Директорка фонду розповідає, її волонтерство – громадська діяльність, основне місце роботи не тут. Я працюю оператором на АЗС. Одну добу працюю, три доби, можна сказати, відпочиваю, тому що це не робота, це відпочинок для душі, для серця. Воно мене зігріває дуже сильно, коли я бачу, що це дійсно потрібно людям.
Волонтерка каже, ідея пригощати безкоштовними гарячими стравами містян в неї виникла кілька місяців тому. За цей час їй з однодумцями вдалося її реалізувати. Тепер директорка благодійного фонду хоче збільшити кількість локацій. Я би хотіла такі точки відкрити не лише тут і в центрі, бо ми в центрі вже також відкрили. Хотіла би в усіх районах міста. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і прощаюся з вами до 13:30.